Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Ситуація на лінії вогню стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Противник продовжує тактику артилерійсько-мінометних обстрілів та атак системами залпового вогню і крилатими ракетами по наших позиціях та населених пунктах з мирним населенням. Активних дій не веде, посилює свою оборону. Вночі нанесений ракетний удар по Миколаївщині. Крилатими ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря ворог вдарив по житлових будинках та кав'ярні села Нечаяне. Одна людина загинула. Дві ракети збито силами протиповітряної оборони. У Березнегуванській громаді тривають обстріли сіл вздовж лінії зіткнення. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. У Береславському районі Херсонщини внаслідок чисельних обстрілів вигоріла частина пшениці та лісів. Ситуація стабільно тяжка. Сотні окупованих сіл та містечок без води і світла, газу, мобільного та інтернет-зв'язку. Знову артобстрілами та реактивними системами залпового вогню ворог б'є по соціальній інфраструктурі та житлових будинках Криворіжжя. Перед світанком – околиці Зеленодольська, без втрат, а по обіді – Широкінська громада, атакована поле із сонячними батареями. Масштаби руйнувань уточнюються, людських втрат немає. Окупаційні війська та місцева колаборантська влада продовжують робити гучні заяви. Зокрема, щодо приєднання діючих вітрових електростанцій у Херсонській області до Криму та продовжують активну підготовку до нового навчального року. В Чорному морі триває блокада суднопласту. На поготові перебувають 3 надводних і 2 підводних ракетних носії. Близько 3 десятків крилатих ракет морського базування продовжують тримати ракетну загрозу актуальною. Дотримуйтесь заходів безпеки, дослухайтеся обмежень та заборон воєнного часу, спрямованих на збереження вашого життя та забезпечення оборони регіону. Не сповіщайте ворога про рух, розташування та дії сил оборони. Ані на суші, ані на морі, ані в повітрі. Найдорожчий гонорар за подібний хайп не вартий нашої безцінної незалежності, яку здобуватимемо разом. Тримаємо стрій! Все буде Україна!